Православна громада села Ярославка Одеської області заперечила свій перехід до Православної церкви України. Нещодавно на сторінках інтернет-видань розмістили фейкову інформацію про перехід від УПЦ до ПЦУ, що спровокувало хвилю обурення серед місцевих жителів. Вони вважають, що співробітник Саратської райадміністрації ініціював спробу змінити статус релігійної громади і для цього збирав підписи односельчан за перехід до Православної церкви України. Аби не допустити цього, парафіяни Покровського храму провели збори громади, на якому понад 100 осіб проголосували за те, щоб залишити храм в Українській православній церкві. Зайдуть сюди строго прихожані. І тут ми на місці відкритим голосуванням голосуємо, щоб не було тарапаки, як я кажу, по нашому Ярославському. Сторонники одні перейдуть в цю сторону, сторонники в цю, ми перерахуємо людей. Діло в тому, що сьогодні піднявся галас, кругом дзвонять, кажуть, що нашу церкву об'явили вже в розколі, що наша церква з 2 декабря вже не служить, що з 2 февраля вже буде проводитись служба з новосозданої церкви, яку зараз создали, автокефальної нової церкви. Це було в Фейсбуці. Хто це пустив, хто це зробив, ми не знаємо. Водночас, за даними Одеської єпархії, прихильники новоствореної Православної церкви України все одно рапортували про перехід громади. Того ж дня жителі села знову екстрено зібралися біля Покровського храму, на якому вже 249 прихожан своїми підписами підтвердили попередні рішення. Це ж спеціальна провокація пішла. Це фейкова інформація, вона провокативна. Я вважаю, що ті люди, як з обману починають, вони не можуть бути у церкві. А ми за свого батюшку, за свою церкву, за єдину апостольську православну церкву, слухайте, і в ніякий розкол ми не йдемо.